Неприбране сміття – недостатня кількість для поховання на кладовищах, брак садочків і шкіл. Ці та чимало інших проблем піднімали ужгородці під час зустрічі з депутатами Ужгородської міської ради від фракції «Рідне Закарпаття». Мене цікаве таке питання, чи все-таки мене як бабусю і маму, чи ми дочекаємося за вашої каденції школу або садочок? Є всі перспективи в цьому році отримати там близько 70-90 мільйонів гривень на новий садочок за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Ну, цілком ймовірно, що цього року розпочнуться роботи. Осени розпочалися роботи по зведенню цілого нового окремого корпусу 19-ї школи. Да. Тобто можна сказати, що це окрема школа, просто да. Вона на тій же території з тією адміністрацією. Але це величезна частина, це величезний корпус. Тобто це для сотень дітей. Шестеро депутатів з рідного Закарпаття однієї з найефективніших фракцій в Ужгородській міськраді упродовж години розповідали виборцям про реалізовані торік в обласному центрі проекти, а також ділилися планами на майбутнє. Головне для мене – це соціальне становище ром, і воно на сьогоднішній день бажає бути кращою. Переможним було те, що ми все ж таки в цьому році заасфальтували частину Малоужанської, і це така велика перемога в моїй роботі, нашої команди, тому що я сьогодні є членом хорошої потужної команди. Вдалося зробити дуже багато капітальних ремонтів вулиць, об'єктів. Тобто це йде мова і про вулицю Баб'яка, це 7,2 мільйони гривень депутати підтримували від нашої фракції. Це і капітальний ремонт вулиць Теодора Легоцького, Олександра Богомольця, Капушанської, Собранецької, Гвардійської, Болгарської, Тичини і ще купа вулиць. Майже 600 рішень минулоріч ухвалили депутати з фракції «Рідне Закарпаття» під час сесії міської ради. Усі вони спрямовані на розвиток Ужгорода та покращення життя містян. А ще народні обранці працювали у профільних комісіях та провели сотні зустрічей із виборцями. Кошти, які поступили від перевиконання бюджету, направлені на ці якраз статті, які треба, які зазначив тут Віталій Володимирович, що стосується міської клінічної лікарні, де станом на 1 січня цього року дуже було багато проблем. Із медикаментами, із енергоносіями, із виплатами заробітних плат, і навіть не було наркотичних засобів, де стояла дуже серйозна проблема. Вдалося 2 мільйона 700 довиділити міській клінічній лікарні і таким чином закрити ці питання. Депутати фракції кажуть, їхня робота є продуктивною завдяки співпраці із обласною владою та підтримки народних депутатів України від політичної партії «Рідне Закарпаття». Рідне Закарпаття, маємо представництво і в Верховній Раді. Від Ужгорода це депутат Верховної Ради Роберт Горват, який допомагає нам і так само вибиває з центрального бюджету субвенції на місто Ужгород, які для такого бюджету, як Ужгород, це дуже значні суми. Тобто велика кількість ремонтів просто не відбулася би без його допомоги. Депутати з рідного Закарпаття на досягнутому не зупинятимуться, адже надто багато проблем є в обласному центрі. За один рік їх не вирішити. І обіцяють докласти усіх зусиль, аби Ужгород став гарним, охайним та туристично привабливим європейським містом.